припини вже. Хорошу я пісню склав, провозив про мене, як пішов. Давайте разом вирішимо. Ми веселі вислухали, як щастя ми приносимо. Та годі вже припини. Єсть припинити. Ой, добре, що нема нікого. Сьогодні та відпочинемо. Ох, добився я. Кину я, мабуть, цю кляту роботу. Чого? А чого? Пишуть і пишуть. Ерунду всяку пишуть. А ви не читайте листи. А я листи не читаю. Я лише телеграм. А листи то випарково то. Я то розклеїться, куди йому не подивитися. Дядь. Що чиш? Я вас дуже люблю. Ах, і я ж тебе, синок, люблю. Та дітайте за кулі. Ти маєш та не, я б не саздом. О, ви знову. Це ж Бог. А навіщо ви смолите одну за одну? Тому що в мене душа неспокійна, маєш? А хіба душа є? Душа є, ну, не в кожного. А вчителька казала... Знаю, що казала, та не доказала. Душа – це совість, розумієш? Совість. Зрозумів, і в мене душа не спокійна. Хіба? Дайте, Господи. Виставляй, забув, як за Одесу мати давала. Одеса, от місто, там не такий народ, як у нас. А який? Там усі одесити, усі живуть шикарно. А Одеса живуть. Чужина у моря, а... Одеса, ти знала много горя, ах, Одеса, ти мой любимий край, живи, моя Одеса, живи, процвітай. Аж до Одеси забився в руїни. У порту мене застукали. Пройди світ. Мат, забув, як мати давала? Сказала мати, щоб держав тебе в чорному тілі. А я і так чорний. Та, малость є. Ну нічого. Сходимо з тобою в баню. Я тебе там віником очмагаю. Щоб більше не тікав. Ой, утечу. Куди? Патрія умерта. Кушу. Батьківщина або смерть. Дядько, а добровольців у В'єтнам скоро будуть набирати? Не чув вже такого. А мені все сниться, що я у В'єтнамі. То з кулеметою, то з гранатою. Дядьку, давайте махнемо туди вдвох. Ех, чиш, чиш. Ми б махнули, нам вже не звикати. Я махав аж до самого Берліна. Жаль, що спинилися. Дуже жаль. Доброго дня, Терентій Якович. Привіт, чиш. Доброго дня, Василина Петрівна. День добрий, дядьку. А у вашому садку найкращі яблука. От де ми не ходимо, а таких, як у вас, ще не бачили. Правда, дядьку? Правда, дядьку. Піди, зірви, і нам, і собі, піди. Піди. Єсть. Не положено. Та сідайте. Спочатку. Ой, оце у вас скоро день народження. Я вам подушечку вишиваю. Озеро. А на березі альтанка. А на воді, вгадайте, хто? Мабуть, лебеді. Ви ж мені в прошлому году таку саму подарували. Так там же 2 роки, а тепер 8. Та-та, ціле сімейство. А як там здоров'яка сама подивиться? Так, уже краще. Такого лікаря знайшла. Що ні? Там його душа були. А душу лікує тільки час. Зміг. Гарно розказуєте. Краще, ніж у тій
Ну, просто репетиція затягнулася. Виходить. Так, скоро виставу будемо ставити. Я оце третій дії як червону, режисер мене всіх поцілував. Ну, за що? Так, такого нічого, там скупає музика, трун-трун-трун. Ну, тобто я творюся, голову підняв високо. Як бачиш, не юнак стоїть перед тобою. Я посивів, бо я жорстке кривав. Я все віддав би за вівтар вітчизни дорогої. Не раз я прикладав до ранку і в пустину вишиту. Вишиту? У автора був поздорів, а я привів колі збирав. Ну, Коля зберегла мене дедер. Люблю! Люблю, як перший фронт. Як пісню матері люблю. Ну, так вона сильніше. Люблю тебе! Вона на весілля запросить. Припиніть, діставай телеграму. Ну. Читай першу. Будемо в неділю машиною. Течеко, низько вклоняємось. Течеко, Микола Маланка з синами, дочкою та дідом Стратону. Течеко, колотухи. Колотухи, голова колгоспу, наші друзі. Чого там не всієї сім'ї? Мабуть, щось трапилося. Читай другу. Обов'язково будемо усім сімейством. Течека Максим Туз, Семен Погінь. Це ж бойові друзі Касяна, шахтарі. Ці всім сімейством. Третю читай. Виїжджаємо. Течека Тамара, Микола, Тарасик, Мишко. І ці всі їдуть. Що ж це таке трапилось? Четверту читай. Вилітаємо. Течека, ваші Наталка, Леонід, Валя, Роя. О, Боже! І ці всі! І ще є! Є. О, Господи! Це ж на шестві! Ну, що ти їх запросив? Кому? Я її думав. Ще 10 є, Касяна Петровичу, читай. Чого я до нас є? А може... Що? А може нам відкриття нового фонтану? Так що вони фонтанів не бачили, чи що? У нас особливий фонтан, такий здоровий. Який? Я одного здоровий, я чув, що половини міста воду відключить. Так. А може і цілого міста, щоб так хмар достало. А ти не знаєш, що там не всі? Що ж це воно трапило, супер? Чув я, що цар їде за пісінні. До нас! Ні, в столиці. А, це я своя міжнародна тема. Всі вже там телеграм. Поки всі, але до вечора ще дала. Гості хороші, та їм. Вони... Пустими руками не приїдуть. Добре. Це тільки високопоставлені особи приносять свій авторитет в гості. А чим же міг би їм годувати? То я їй кажу, що прогодує. Так ти ж не директор гастроному. То й що, один тільки колотуха бочку вина привезе. Ну добре, будемо йти. Заходьте, Таранчій Йоковичу, чи будуть ще телеграми, чи ні, а ви заходьте. Нехай, добре, то зайдемо. Ой, ходім, Чижико. Дядь, а цілуватись смачно? Та йдем зараз! Хоч це їх запросив! А? Не я. Не шутити! Василина, залий, ще з дочкою поговорю. А де ж вони всі жити? У нас же ж готель влітку, як завжди, на ремонт. Та подумай, мій дідай поговорю. Ну? Я тобі ніколи не брехав. І ти мені. Кажи, на що ти їх запросив? На весілля! Тату, ні. Що ні? Тату, ми на весілля їх звали, щоб мені не бачити ні сонці, ні Альоші. Ну не було. Ну, тату, вони їдуть. Я сказала, що ти дуже хворий. Вони їдуть до хворого. Ну, сам професор казав, що психічні травми найкраще лікує родні. Боже, більше що ж тепер буде? Заспокойся.
тільки після такої навали гостей, то я на тиждень захворів. Один тільки колоту на бочку вина везе. А ще ж шахтарі Максим та Семен, бойові дружки. Все, після такої наволи тиждень хворіти, ми не знаю, чи виджень. І тим більше вони взагалі до хворого їдуть. Ну, щоб не позорити тебе, на півдня згоден прикинутись хворим. Тільки на півдня. Ой, це весело буде. Весело, дуже весело. Ух, Ярина, Ярина. Ой, добре. Принеси мені листок бумаги і карандаш, подумаємо, що треба, прикинемо. Все-таки друзі ж їдуть. Ну, біжи. Ну, ти більш не сваришся на мене, тато? Ой, та йди вже, і телеграми забери. День добрий, сусіде дорогий! Як ваше здоров'ячко? Розумію, розумію. Я говорив з нашими есплабами, вони в один голос запевняють, що вам потрібен контакт. Розумієте, контакт? Як вас розумієте це? Фу-фу! Ага, ви починаєте жартувати! Це чудесно, чудесно! Дозвольте вам розповісти один прекрасний анекдот. Запевняю, ви його не чули. Зовсім. Одне армянське радіо запитують, чому земля кругла? Виявляєте, чому земля кругла? Відповідаємо! Земля кругла! Добрий день, Ярино Касянько! Дякую вам за те, що запросили нас на весілля. Мій ангел вже мало не розробив ательє. Хочеш бути у вас у новому платі? А яка ще є в кінці? Я заказала там десь французького журналу мод. Правда, він позаторічний, але для нас це остання мода. Та буває. Ну, добре, якщо перебила, я до зустрічі, бувайте здорові. Так. Так от, на чому я зупинився? Запитують армянське радіо, чому земля кругла. Відповідаємо, земля кругла. Тому що забув, але запевняю вас, запевняю, цей анекдот такий смішний, я так сміявся, так сміявся. Але перейду до мети мого візиту. Ви знаєте, Олександр Петрович, як я вас глибоко поважаю. Ваша хвороба мене вразила. Вразила, ви знаєте мою натуру, я про вас писав і хочу зараз написати про вас монографію. Я вже заказав у редакції 30 кольорових фото. Тому що справжній художник без усної народної творчості завжди з одним крилом. Розумієте? З одним крилом. Так от, що я хочу вам сказати? Ваші роботи не пройшли на місце. Але я думаю, що це помилка журналу. І по цьому треба вдарити рішуче. Але ви зробили любов. Вам потрібно було урівноважити напроти трьох бюрократів, зобразити таких позитивних героїв, тракториста, чи то доярку, чи то студента, інтелігента, інтелект, тобто урівноважити. Який я дурень! Я й не знав, що головне в мистецтві – це арифметика. Та ні, не арифметика, а урівноважити. Так я ж і кажу. Дякую вам, сусіди дорогі, дякую. І я обов'язково виступлю перед вашими студентами. Обов'язково. Все. Я гадаю, що моя місія виконана. Так от, дозвольте вас, Касяне Петровичу, щиро подякувати і обняти. О, Еврика згадав, так? Зроб Бог створив землю кругою, щоб по кутках не цілувалися! І чого Бог створив землю? Чого скільки круглих? Фух!
прийшов поговорити з вами одверто. Коли я мамі розповів, що ми з Яриною одружуємося, вона засмутилася. Коли сьогодні ми складали список гостей, вона геть заплакала. І скільки б я не питав, чому вона мені не відповідає. Я просто хочу знати, хто проти нашого щастя. А я знаю, це ви проти нашого щастя і нашого весілля. Але знайте, воно буде, і вам ніяк не завадити нашого щастя. Та послухай! Я радий, що саме ти одружишся з моєю Яриною. Кращого зятя їй бажать не хотів. І я бажаю вам тільки щастя, великого щастя, діти мої. І, Алюша, не питай, чому ти заплакав. Так чому? Не питай, іди. Олексій, Алюша, іди. А що ти натягуєш? О, моя Мадонна, цвіток душистих прерій, як много чар в твоєму волшебном взгляді. Прекрасні ти всі, когда ты. Я вистраждала, я так кричала в останньому раунді. Я б соромився про це говорити. Дякую.
курей. Ну, давай. Не йде. Ну, а ти дужче. Можна. О, вискочила. І шпиндик летить. О. Шпиндик. Ой, господи. О, пів спини оголи. Господи. Що ж ти оце наробив? Та треба ж було делікатно. Звику там у себе на поїні. Було б роги крутити. Що ж тепер робити? Ой, ти не змогти натискати. У нас повна механізація. Так що ж ти з молнією не справишся? Вона погана. Не хвилюйтесь. Продувати буде добре. Ще й знищується. Та якби ти не був моїм хрещеником, я б тебе так... Пийте сміло. Зараз ще раз покури. На, спробуй відремонтувати. Та швидше! Тільки додому! Та швидше! Ой, кричиться! Ой, Боже! Ой, а як же ж я буду оце гостей зустрічати? Не побачив. Дивись мені, ходи і не отходь. Та мені, ще раз покурити. Ходи. Ой, гості дорогі. Прошу вас, прошу. Доброго дня. І ми раді вас бачити. Ой, як здоров'я Касьяна Петровича? Та так же хворів, так хворів. Ну, вже краще. Та і ми йому трошки ліків привезли. Розгинайте стіну, розгинайте. Розгинайте! Ой, невже це те пташеня, що я на руках носила? Яка ж уже доросла стала. Таке ж уже виросла. Так і доросла. Така жорна. О, а син у вас який гарний. Сашку, ти ж оженився? Майже. Ну, а дівчина хоч гарна? Поки невідомо, я ще тільки рішення прийняв. Гаврил! Яке у вас плаття гарне, і мода, та ще й такий гост, та спека велика. Шила, я б собі таке пошила. Спізнилась, голубко, не на твої руки така розпірка. А зараз буде начисто перемогла руки. А коли обідати будемо? Так, мовчи, тихе! О, до вас ще хтось там. Вибачте, піду подивлюся. Давай. А розріз трохи завеликий, правда, Лесю? Лесю. Так, лисіть, качки й гуси в хату, а вино в тіню. А куди він пішов? У тінь, і ви туди йдіть. Вип'ю, давай, Марку. У тінь йдіть! Я вже спеки не боюсь. Ага. Моя дружина Миланка. А це мій батько, стратотона на ужиєвець. Попереджай, на вухо тугий. Я все чую. Мовчи за. А оце мій син, механізатор. Попереджай, не жонатий. Красиві ж діти у вас. Так і так, да. Відмінні. А це наші дочки. Попереджаю, не заміжні. Ой, дуже ж такі гарні у вас, дочки. Чарівні. Хлопці вибрали дівчат. Уже й знаходяться. Не спіли в двір. Ой, що ти жарко сьогодні. Ай, дуже. А що під вечір буде? Уявляю. Нема на кого дочки. Щоб у вас шкоди не наробили. Ох, і ж духота сьогодні. Так, мабуть, 40 є. А куди? Що то за люди? Шахтарі. Не чую. Шахтарі! Та
далі з пустими руками. Коли не думала, зійдь. Діти мої, бажаємо вам щастя. Щастя великого. Я не можу сказати краще, як сказав наш поет. Я візьму цей рушник, простелю, наче долю. Thank you.
Thank you.
Дякую.